Так, продовження трутовки. Дві сім'ї, сім'я номер 59. Це тут, де були матишники, але трутовки ще не сіяли. Подивимося, яка зараз ситуація. Якщо матишники нормальні, то ми їх залишимо на розвиток цю сім'ю. Якщо ні, то я приєднаю до сусідньої. Шумлять. О, гарна тут кількість мухи. Красота. Так, крайня рамочка суш. Так вони і скупо сидять. Є вощенка оця. Спеціально дібу залишив. Подивіться, що не буду з нею робити. Ну, потрошки тягнуть. Потрошки тягнуть вони її. Може, добрий знак? Може бути. Так, дивимося далі. Не було матки, не тягнули було ще. Ну, давай, що навіть є хороший мотошник. Не відчувають, що матка розвивається, то може також будуть тягнути. Звичайно, яйчок не видно. Та воно лише вийшло, якщо вийшло. Ну, на наступній рамці мають бути мотошники, якщо мені пам'ять не підводить. Так. Дивлюсь, чи трутовки не сіють. Ну, комірки вроді чисті. Так, тут я теж не бачу мотошників, що на наступній рамці. Так, так, так. А це, що ми давали, були рамочку контрольну. З розплодом. Ось тут є мотошники, на цій рамці були. От залишилося від одного, від другого залишилося. Ну, тут були ці два мотошничка. Те, що є можливо, що матка вже вийшла. Якщо, везде кучка. Якщо погода буде сприятлива, то вона мала би облетітись. Ну, основне, що тут я не бачу трутовок. Це означає, що ця сім'я лишиться далі, щоб за нею спостерігати. Яєчок також ще поки що нема. Дивимося наступну рамочку. Наступна. Так, комірки відполіровані, чистенькі. Чекають матку. Ну, можна сказати, що 90% матка тут вийшла. І я ще думаю, що та сім'я помаленьку відродиться і до осені набере собі свою силу. В крайньому допоможемо, ще підкладемо їм пару рамок печатного розплоду для таких передових сімей. Ми себе бджола поводить спокійно. Якби не гудить, не шумить. Значить, в неї все хорошо. Крайня стара рамка. Одне тільки погано, що нема корму в них достатньо, я бачу. А от тут ще що-то розрижене. Якийсь також може був. Чи це трутневий. Понятно. Нема корму в них достатньо. Це не дуже. Тут є трошки якийсь набризк. Ну, його небагато. Так, хорошо. Ця сім'я ревізію пройшла. Зразу ж йдемо, переходимо до сім'ї номер 61. Там, де була трутовка. Я її не розширяю, цю сім'ю так і залишаю. Так, пленочка. Єсть. 5. Так, 61-ша. Тут навіть видно, що мухи менше. Набагато. Хоч
Хоча вощенку також трошки почали вони тягнути. Це добрий знак. А тут мохи менше, може я і сам відводок робив, щоб було менше бджоли. Так, що в нас тут є? Ну, нектару трошки більше вроді. А там трутнів, горбатий розпліт тягнуть. Ну, там має бути рамочка, яку я піску підкладав їм був з розплодом, по-моєму, ця. Так, от внизу є мотошники в нас. Так, дивимося, мотошник розрижений з боку. Один. А ну, ближче покажи. От там видно, також він розрижений і матка вбита в ньому. От. Значить, тут матка вийшла, або трутовки розгризли. І все, тут то є личиночка, от. А там далі ще от матка рухається одна. Це ж, блін, стрілка. Ну, та що, їй вже так капець? А що? Ну, я так думаю, що їй капець. Вона ж розгрижена з боку вже. Так. Дивлюся на наявність якогось розплоду. Поки тут не видно. Так, з іншої сторони, також от мотошник розгрижений. А чи тут матка, напевно, це таки вийшла якась. От ще один мотошник цілий. Цей поки цілий. Ну він дуже малесенький взагалі, там, 1.5 сантиметра довжиною. Ну поки залишаю його. Ну тут і муха маленька. Поки залишаю. Але скажу, що, ну, трутовок, щоб трутовки сіяли, я їх не бачу, яєчок. Так, рухаємося далі, добре. Рамочку ставимо. Цікаво. Тут, походу, пішов горбатий розпліт. Да-да-да. Все йде горбатий. А, побачив. Є яйця. Є яйця і по декілька штук в одній комірці. Значить, гаплик. Значить, гаплик. Треба всю сім'ю приєднувати до сусідньої. Так ми зараз і зробимо. Так і це зробимо зараз. Так. Я думаю, що я їх приєднаю до отієї сім'ї трутовки, котра знаходиться рядом, 59-та, через одну. Поставлю так, як є магазин. Тобто корпус поставлю на корпус. Це добре робити через газету, але газети в мене зараз нема, тому я використаю полин. Ну, як запах, скажімо так. Я ще таке не робив, але надіюсь, що його трошки я пожму, то запах буде хороший і вони нормально об'єднаються. Ось так відкладаю чуть-чуть. Накладаю так полину. Отак, якось отак. От. І ще зверху сажаємо ту сім'ю. Так. Котрась муха звідси злетить і піде на своє місце. Там же вулика нема, на їхньому місці, тому вони підуть у сусідні. А котрас, можливо, лишиться тут. Я їм тут закрив люток, взагалі верхній. От він, де закритий. Універсальна така затичка. Закритий люток, тому у них є хід тільки вниз.
щоб вони ходили. Я сподіваюся, що вони нормально об'єднаються. Так, закриваємо. Отак. Отак. Так, от там є ліпша креша. Подивимося, що з цього вийде, як вони об'єднаються і взагалі, чи в першому корпусі буде матка. Ну, через 10 днів.